Вітаю всіх учасників такого грандіозного симпозіуму. Дякую за можливість виголосити одну з своїх актуальних тем, яку я досліджую. Але разом з тим, я коли вже подав тему, то зловив себе на думці, що це вже вдруге я виступаю на вашому симпозіумі з темою про гармоністів. Спочатку був гармоніст з такої, як ми кажемо, з традиції капельного весільного музикування Василь Кузьмич, також з Західного Полісся. Тоді ми наживо в Дніпрі зустрічалися. А зараз я хочу розказати про сліпого музиканта, який є послідовником традиції мандрівного співоцтва, як ми найчастіше це в Україні називаємо. Представлене, зрозуміло, що в традиції кобзарів та лірників. Ну і, власне, для Західного Полісся було властивіше практикування саме ліри, як ліри музичного інструмента, але мало про це говориться і незаслужено якось це замовчується інколи. Те, що на лірниках ця традиція не припинила своє існування, а знайшла продовження у практиці також гармоністів. Зараз я увімкну свою презентацію і почну по суті справи. Так. Отже, ви можете бачити цю тему. Я вже врахувавши вчорашню, спостерігаючи сьогодні, я на швидкоруч дублював свій текст англійською, тому вибачайте, якщо тут є якісь помилки, але я сподіваюся, що ви суть з того зрозумієте. Отже, про цього музиканта я вже також не вперше розповідаю, бо попередніх кілька конференцій мене була також були доповіді присвячені саме його без сумніву унікальному спадку і його дуже грандіозній постаті як мандрівного співця. Я навіть не побоюсь цього слова, що це є Остап Вересай нашого часу. За його впливом на традицію, за його заглибленням, за його майстерністю і, власне, професіоналізмом. Тому що він все своє життя, яке його, на жаль, було позначене каліцтвом, що він був сліпий на очі з 23 років, з того часу і до смерті у 2005 році, тобто понад 70 років, він. Ну, 50 років, власне, творча кар'єра його тривала. Він практикував мандрівну традицію гри на гармошці і співу переважно моралізаторських набожних пісень. Щодо біографії, як бачите, він народився в 1929 році. І, як я вже сказав, у віці 23 років, тобто 50. У 2004 році він втратив зір після каліцтва, коли він працював у лісництві і хімікатами. Його очі були пошкоджені. З того часу він більше і зовсім абсолютно не бачив нічого. І на перших порах він змушений був мандрувати і просто просити про життя, тому що, як ми знаємо, в нас, та й взагалі на той час в цілому Союзі, до 61-го року ніхто ніяких виплат ані калікам, ані пенсії не надавав, тому цей чоловік змушений був просто заради куска хліба ходити і просити милостиню. Але дуже швидко він навчився молитов найперше, а потім навчився і псальмів, навчився, як може, він каже, божих пісень, і також дуже швидко освоїв гармошку. Бо це дуже важливо сприйняти цей факт, що після Другої світової війни жоден з музикантів, який йшов цим шляхом мандрівної виконавської практики, ніхто уже не брався до ліри, яка була попередником цієї традиції, яка, звичайно, була властива для музикантів старшої генерації. І тому кожен, хто вже в другій половині ХХ століття займався сліпецькою мандрівною практикою, той або акомпонував собі на гармошці, або ж були також виконавці без інструмента, яких називають зазвичай стихівничими. Андріан Данилюк, як бачите, мене зазначено, він створив колекцію аудіозаписів. Як на мене, ну, я би хотів, щоб мене хтось тут або поправив, або заперечив.
Це є взагалі унікальний і, мабуть, одиничний випадок в нашій історії фольклористики, коли правдивий сільський виконавець, не навчений, не під впливом якихось зовні там грамотних людей, який сам взявся записувати, робити аудіозаписи свого репертуару, а також записувати подібних собі музикантів. Це було можливо завдяки тому, що від УТОСа, як ви знаєте, це була товариство, у нас Українське товариство сліпих, їм давали магнітофони, і вони користувалися тими магнітофонами. Спочатку це було для того, щоб слухати аудіокниги, аудіоповісті, але дуже швидко цей музикант взяв собі на озброєння цей прилад, магнітофон, і почав записувати свій спочатку репертуар, а потім і репертуар інших музикантів. Для чого він це робив? Різні були цілі, але в основному для того, щоб він в такий спосіб творив репертуар. Бо в нього дуже довжелезні твори, які складають інколи понад 100 строф, але зазвичай так от десь у межах від 40 до 80. Отака стандартна в нього кількість куплетів у кожному творі. Чому так є? Тому що, по-перше, це є можливість повністю вже, так мовити, зі всіма деталями викласти якусь певну історію, висвітлити певний сюжет, але також, що він на чому наголошував при наших зустрічах, що в такий спосіб він себе подавав як професіонала. Тобто він казав, як мусить косар накоситися, так я маю награтися. Вони стояли на голову, а то й на кілька голів вище від звичайних сільських виконавців, власне, і таким був цей Андріган. Тобто він спочатку сидів інколи, записував для того, щоб і створювати. Але це було на основі уже попередників, на основі текстів своїх товаришів по цеху, але абсолютна більшість текстів у нього доповнені. Він от вважав за потрібне розвивати сюжети, а не тільки залишатися на тому, що він взяв від когось іншого запозичень. І тому, коли я в нього питався, а від кого ви вчилися, то він так зразу з таким, якби, ну, з таким, знаєте, відповіддю з докором сказав, та я ж нікого не вчився, я не хотів з ними знатися, бо там різні були люди, розказував, було багато і пияків поміж сліпцями, тому я собі сам тримався. Але, звичайно, він визнавав, що він знав дуже багатьох, його знали багато де, і так як було в цій практиці нормою, вони мандрували і одні в других зупинялися на певний час, коли йшли в довгі мандри, приймали також себе інших музикантів, тобто таке існував якийсь такий цеховий зв'язок поміж ними. Отже, ціла колекція, яку він записав, а тут ще також є підстави говорити, що він це писав зі знанням справи, і щоб лишити для, можливо, для нас, а можливо, просто для нащадків. Бо часто він, от, наприклад, себе записує з гармошкою, без гармошки записує, записував як інших музикантів, але ті твори він не взяв собі для своєї практики. Тобто явно, що він сформував колекцію. І формував такий архів, скажімо, свій домашній архів тих записів. І разом з тим для нього це було терапія. При тій його важкій ситуації, пов'язаній з каліцтвом, втратою зору, він так себе в цьому житті, от так мовити, знайшов собі хобі. Разом з тим, звичайно, займаючись і професійно цією справою. Отож, загалом нам вдалося дістати всі його касети та бобіни, які він записував. І, як бачите, загальна кількість є 78 одиниць. Це було 46 касет і 46 касет і бобіни, відповідно, решта бобін. Там знаходиться понад 200 творів. Дуже багато є варіанти одного і того самого твору, але є деколи і одиничні твори, особливо ті, які він записував від інших музикантів. Я на попередній конференції, на конференції Колесівських читань, вже розповідав про записи цього Андріана від інших музикантів, яких він брав з собою магнітофон, коли йшов у мандри, інколи брав, і там, от, як сам мені признавався, платив якого рубля, і от за це йому співали інші музиканти. Тобто навіть такий також унікальний факт купівлі був пісень, бо ж це професіонали, і напевно, що коли він таким чином мотивував виконавців, платячи їм гроші, то їм було набагато вже цікавіше, і для нього було вже співати якби більш вмотивовано. І от таким чином ті всі записи ми оцифрували. Зараз вони знаходяться в нашій лабораторії, отут, де я знаходжуся.
Вони є в процесі опрацювання, і я сподіваюся, до кінця цього року буде підготовлено книгу вибраних творів з репертуару цього музиканта. Так, зараз наступний кадр. Отже, бачите, є тут в мене загальна характеристика його репертуару, ну і вже тільки воєнного. Я вже зупиняюся на цій воєнній тематиці, бо як справжній професіонал, він мав у своєму репертуарі твори на всі випадки життя. Більшість творів – це є набожні псальми, релігійні псальми, є також народні моралізаторські твори, балади, є деколи і кілька ліричних пісень, але переважно всі твори, які були потрібні для справжнього професіонала. Тобто те, що буде затребуване в суспільстві, те, що люди будуть слухати, і люди будуть за це давати гроші. Бо ж, коли музикант, зрозуміло, зачіпить, заживе, коли він зуміє заторкнути ті струни тих співчуття тих виконавців, коли він перекаже певну історію, переспіває її, то це буде сприйнято із дуже з таким глибоким розумінням, і виконавці за це його і винагороджували, платячи йому за такі спів гроші. Переважно він практикував біля церков, ходив по хатах, а також на ярмарках. Тобто так, як і було властиво для інших мандрівних співців. Всього в його репертуарі, ну, є творів 15 на воєнну тематику, але зрозуміло, що всі вони пов'язані з Другою світовою війною, бо ця тема була найактуальніша в другій половині ХХ століття. Зрозуміло, що кожну оселю ця тема зачепила. Когось більше, когось менше. Але всюди, де цей музикант приходив, пісні такого характеру були сприймалися із глибоким розумінням, співчуттям, бо всі цю війну пам'ятали в другій половині ХХ століття. Поступово, дякувати Богу, та тема поступово забувалася, врешті так і сама традиція відходила. І от ми маємо зараз щось значно страшніше. Але те, що зараз я буду розповідати, воно буде багато мати паралелі, тільки, звичайно, що не в такому масштабі і не в такому трагізмі, як це сьогодні є. І мені, звичайно, що не дуже хочеться нагадувати про цю воєнну тематику. Я бачив, що вона є оголошена в переліку тем цієї конференції, але добре, що, так розумію, мало хто до тої теми звернувся, бо ми і так цих багато реалій маємо, бачимо, і майже кожного дня про це чуємо, а то і спів переживаємо і переносимо через себе. Тому все-таки я хочу, щоб це також була тема зараз озвучена, але було добре, якби цю тему не забували, так як сталося до кінця ХХ століття. І якби той наш сусід, той наш ворог розумів і співпереживав цій темі, а я думаю, що в них таких сліпців, якщо й були, то не були такого рівня, як Андріан. Я думаю, що якби ця мораль була в їхньому середовищі поширена, то, можливо, багато би хто не захотів зараз ставати на такий злочинний шлях. Але повертаюся до Андріана. Отже, бачите, тут мене відзначено, що в його репертуарі є 15 пісень на воєнну тематику, а також є 15 текстів, які записані на магнітофон, які йому надиктувала дружина-поводир. Ці тексти, вони досить цікаві, але переважно вони є деякі книжні, а деякі такі явно, що десь почуті з інших джерел, перейняті, тільки от їх музикант не взяв на своє озброєння, і тому в його репертуарі загалом є 15 воєнних тем. Щодо походження творів, то також нема нічого дивного, що тільки кілька творів мають давнє коріння. Бо більшість творів, які стосувалися Другої світової війни, вони вже мають ознаки сучасності, бо й врешті це й була подія сучасна. І тому слово «німці», тому «германський фронт», тому госпіталь чи лазарет, чи як вони співають, санчасть в санітарній частині, це ті поняття, та тематика, яка не могла бути давньою. І вже ті давні тексти, вони не годилися для осучаснення. Вже Друга світова війна, вона внесла велику частку репертуару новітнього в нашу фольклорну традицію. Але все ж таки кілька творів є і давнього походження, і далі я про них буду говорити.
Щодо поетичних властивостей, як бачите, тут також, виходячи з давності і новітності творів, то силабічні – це які мають давні ознаки. Тобто це є твори архаїчні, автентичні. А силаботонічні, зрозуміло, це твори, які мають уже так зване літературне віршування, і також зараз я буду їх демонструвати вам. Також немає нікого дивувати, що тут домінує російськомовний матеріал, російськомовні тексти, і нема тут ніякого особистого якогось уподобання самого музиканта, а це реалії того часу, коли ви всі знаєте і розумієте, що, по-перше, це була вчена мова, по-друге, з війни приходили також всі, і там мова велася російська в тих наших у побуті військовому. І також творилися тексти уже російською мовою. Тому дуже багато буде або вже виразно російськомовних текстів, або з суржиками, тобто з таким коливанням між українським і російськими текстами, або просто деяких таких русифікованих, можна сказати, текстів. Це ви також все побачите. От є весь список. Як бачите, тут є 15 творів. Ну, вже вибачте, тут перекладу немає англійською, але бо тут місце мені не дозволяло. Дуже було б дрібний шрифт. Отже, як бачите, є весь цей список. Тут є віршові структури зазначені. Ну, сподіваюся, вже у нас вчорашній день типології, хто не був ще добре пізнаний, то він практикувався визначати структури. І тут нічого для більшості, думаю, з аудиторії немає нічого тут незрозумілого, дивного, тому що оце є силабічні твори, які мають певні числові формули. Перший твір – це найдавніший «Ой, удоли в долинонці». Це, до речі, той твір, який також я фіксував кілька разів, ті традиції фіксував з подачі самих виконавців фольклорних, але і записано цей твір не самим виконаним Андріаном, а від іншого музиканта. І також не співано, а переказано. Це відомий сюжет про те, як лежать два брати, вони помирають, в одного рана рублена, а в другого стріляна. І до них орел прилітає, який там їм очі викльовує. Досить відомий, досить популярний текст. І, правда, кажу, вже він в репертуарі самого музиканта не знайшов свого місця, але він є на плівках, записаний від інших виконавців. Самого музиканта, бачите, є цей перелік, і от домінує силаботонічне віршування, де є шестистопний ямб, там чи ямбічні, чи хоріїчні, чи рідше часто анапестичні, амфібрахічні стопи, які вже належать до новішої верстви віршування, власне, до новішого репертуару. Ось є коротенько фабула всіх тих творів. Узагальнена вже, власне, в тому порядку, який найчастіше викладається або інколи в одному творі, а інколи на основі кількох творів це зроблено. Це і відбір до війська, бій, потім каліцтво, санітарна частина, далі пише листа додому, потім відбувається або повернення, або неповернення додому. Тут реакція родини внаслідок або читання листа, або внаслідок вже його повернення. Але ніхто там в тих піснях не повертається додому цілим та неушкодженим. Завжди це супроводжується каліцтвом. І дуже часто також є і сліпота, що і близько самим тим було музикантам. Ну і потім є фатальні наслідки, або він сам уже бідкається, що так він все життя проживе. А часто і помирає родина, читаючи той лист жахливий, або вже він приходить, і інколи в момент зустрічі також відбувається смерть. Навіть членів родини, когось, особливо матері чи дружини. Тому це те, що найбільше ворушило, і те, звичайно, що якісь такі найтемніші фарби тут в тих текстах відображені. Щодо музично-ритмічних властивостей, то, як бачите, тут є також те, що було силабічне віршування, це є часокількісний ритм. Те, що є силаботонічне віршування, це акцентодинамічна ритміка. Тобто це є вальсова або маршова ритміка. Запозичуються інколи і відомі мелодії, бо ж не головне значення мала музика, головне значення мав текст, так як це є все-таки епічна традиція, те, що вони розповідають, важливіше, а не як воно вже мелодично звучить, наскільки досконало чи недосконало. Люди слухали переважно слова, а музика – це є оздоба того процесу музичного відтворення.
мажорно-мінорні системи, ну і є також властиве для професіонала розвинене ритмічне варіювання, також імпровізаційність. Це зараз будемо дивитися вже його творах. Давайте послухаємо перший фрагмент. Це є пісня «Ой, поїхав Козаченко» на Польську, в Польщу на війну. Будь ласка, послухаємо. Ой, поїхали Козаченко в Польщу на війну. Далі покинув охимару Сеніку нездоровою. От ложусь я й на кроваті, сниться ж мені сон, що з правого ох рукавочка вилетіли сокол. Не буду всю ілюструвати. Ви бачите, є цей текст. Це є далеко не найповніший, тобто це текстоповний, але досить не найоб'ємніший зразок пісні. І вона не є суто військовою, як ми знаємо, по добрий бізнес поліської традиції, бо це є про те, циганка розгадує сон, з правого рукавочка вилетів сокол. Тобто ця пісня напів є така побутова, але напів вона є суто військовою, як бачите далі. Бо солдат чи там козак проситься начальника відпустити додому, тому що дружина померла. Він відпускає його з конем, він приїжджає і, бачите, фатальний наслідок, як я й казав, то, що він бачить вже похорон своєї дружини, а сам сходить з розуму, тронувся з ума. Тобто це такий тільки віддалений текст і віддалена пісня наближено воєнна. Далі маємо суто воєнну, і тут ви можете оцінити весь уже об'єм цього тексту. Це ото, що властиво для професіоналів тільки, бо в фольклорному середовищі рідко хто пам'ятає такі пісні з такими довжелезними сюжетами. 26 куплетів, як бачите. І це є пісня «Сьогодні я на фронт від'їжджаю». І це той зразок, який містить, так би мовити, суржик трохи. Це є або російсько-український текст, але зрозуміло, що основа тут є суто українська. Давайте фрагмент послухаємо. Сьогодні я на фронт від'їжджаю, на защиту рідненький край. Може, не вернуся, мудень загину. Ех, і ти про мене, мамаша, згадай. Ти згадай про себе, рідна мати. Було тяжко мене порождать, а тепер тяжелі тобі буде свого сина на фронт виражать. І тут є ціла історія про те, як він йде на війну, як він далі потрапляє також в тяжкий бій. Всі деталі того бою, і далі лазарет, як це проходить, і такий епілог вже дуже такий сумний, те, що не дочекається багато кого з фронту, і зрозуміло, що такі тексти брали за живе, брали за душу тих, хто слухав, заставали співпереживати, пускати сльозу, але це не спекуляція, це було реалії, які оспівували ці музиканти і вміли в поетичній формі відобразити те, що люди переживали в своїх буднях. Наступний твір, як бачите, також є «О Боже Всевишній, тобою я наказан». Тут я показую транскрипцію з гармошкою для того, щоб ви побачили вже також багатство його ритмічного варіювання, яке він застосовує. Можна побачити, скільки тут вокальної партії різних вже таких відхилень, дроблень, стягнень. От, є партія гармошки, також вже зафіксована мною. Ну і тепер слухаємо сам зразок. Я вже виходжу з нот і переходжу до тексту. Також, як бачите, текст немаленький, 27 куплетів. Спочатку фрагмент трошечки, там буде якість гірша з гармошкою. Зважайте, що це він сам себе записував, тому якість не завжди добра. А потім я включу це ж, але у вокальній версії. Тобто зараз буде запис не трошки тихий, тому підкрутіть гучніше свої динаміки.
Ой, ну добре, тепер, а тепер те саме. Зараз. За браком часу я не стану, але можете послухати тепер його вже в кращій якості. Тобто це той самий зразок з його записів, але він тут співає без гармошки. Ой, бо ти посмотриш, що крики історії, і трупи. Ну що ж поділать, судьбі так угодно, бросаєш маюток дітей, бросаєш сімейство навеки рідное, і в житті рискує своє. Вдалі там на полі сраження було, в далекому чужому краю. Там сотні солдатів на фронті погибло, покинули вдома і сім'ю. Також є вся тут весь сюжет, як бачите, стосується поетапності перебування на війні, перебування в бою, каліцтво і далі також повернення додому. Ну, а тут мама читає лист і від того тої інформації про те його смерть помирає сама, і діти лишаються круглими сиротами. От така от трагічна, трагічна фабула. Тепер, власне, висновки. Як можна зрозуміти було і з того, навіть кількості 15 творів поміж 200, це досить важлива роль воєнної тематики у репертуарі було мандрівних співців. Бо це те, що було для людей важливо, що було актуально. Це те, що вони кожен день майже стикалися і переживали оту, той трагізм війни. Щодо походження репертуару, також нікого не має здивувати, що вони є в основному новіші, але вони не мають бути поза увагою фольклористів, бо багато елементів там в тих піснях мають давню основу. Дуже цікавий є мелодичний склад, дуже цікаво, при величезних тих текстах є музиканта майстерність імпровізації, майстерність розвитку сюжету. Майстерність також при великій кількості куплетів ритмічно і мелодично варіювати сам виклад для того, щоб продемонструвати свою майстерність, свій професіоналізм, а разом з тим, щоб і самому не було йому сумно, одноманітно повторюватись куплетом куплет. Тому варіантність там обов'язково присутня. Потім під впливом цих музикантів репертуар був поширений в сільському середовищі. І те, що ми вже фіксуємо, це тільки відгомін від тих музикантів, бо люди вже з 26 чи 27 куплетів, вони ледве чи можуть запам'ятати кільканадцять, тобто 10-12 куплетів. Вони спрощені варіанти виконують. Тобто ці музиканти мали великий вплив, власне, і всій своїй творчості, зокрема воєнній творчості, на фольклорне середовище. Тому їхню роль слід у цьому, якраз і в цьому відношенні слід оцінювати як дуже важливу, бо це авторитет і моральний авторитет, і авторитет професіоналів, знавців репертуару моралізаторського, воєнного репертуару, він є очевидним. Тому отака в мене на даний момент історія. Якщо будуть питання, сподіваюся, мені ще якась хвилинка для того є, то я відповім. Дякую за увагу. Будь ласка, може, Галя українською, будь ласка. Дуже дякую Юрію Петровичу за доповідь. Виключи, будь ласка, звук. Я зачитаю коментарі із чату тут. Ірина Коваль-Фучила пише, що цікаво і показово, що абсолютно відсутня ура переможна тематика. Можливо, хочете прокоментувати цей момент? А тому, що в людей ніхто про війну не згадував з якимось пафосом, і ви також знаєте, що справжні ветерани, вони на паради не ходили. Вони або повмирали дуже швидко, або мовчали про весь страх, про всі жахіття війни.
Так і мене дід був. Я коли хотів щось, що він розповів, він нічого мені не казав. Не тому, що не було, а тому, що мені це не потрібно було знати. А бачите, ну тут є реалії досить темні. Так воно і було. Ніхто про війну не розказував, що ми перемогли, що ми щасливі. Знаєте, це вже була офіційна позиція, це офіціоз. А сільське середовище, воно винесло жах війни. І я ще раз наголошую, що якби це жах був усвідомлений, ну не нами, то він усвідомлений, але тими сусідами нашими недостатньо усвідомлений. Якби вони це усвідомили, то напевно би так не чинили на сьогоднішній день. Так, коментар від Людмили Іванікової. Перша балада відома в багатьох варіантах. Друга, напевно, компіляція на основі романсу, дуже популярного і красивого, надзвичайно гарна манера виконання. І ще один коментар і запитання від Людмили Іванікової, що дуже сильний вплив романса, а також і похоронних пісень. Жаль, що не можу послухати все. Це справді унікальний виконавець. Спасибі за таку цікаву доповідь. Запитання. Ви вважаєте, що вони мали вплив на фольклорне середовище, а воно не мало на них вплив? Мені здається, що вплив був взаємним, і вони органічно вписуються в традицію. Так, як в чому? Якщо говорити про, наприклад, псальми, про традицію виконання псальмів, ну то, до прикладу, ви розумієте, що коли в цього музиканта є 120 і 132 куплети псальми про Йосипа, або є 82 куплети про Лазара, або є 64 куплети «Сирітка», то чий тут вплив? Ну, зрозуміло, що вони на цьому ґрунті формувалися. Але я, оскільки ми об'їздили Полісся вздовж поперек, я постійно чув, що були слівці, співали, і люди деколи пробували повторити те, що слівці співали. Знаєте, ну ніколи сліпець мені не казав, що я тут почув пісню, і я тут вражений був якоюсь фольклорною виконавицею, і хочу вам його відтворити. Хоча, звичайно, що в обрядовій, зокрема, пісенності, фольклорні виконавці, вони унікальні. В їхніх головах є по кількасот навіть текстів обрядових. Але саме в цій частині репертуару я вважаю, що ці музиканти, вони впливали на середовище, але вони формувалися на якомусь етнічному ґрунті. Вони з того ґрунту виросли, але те, що вони творили, то це вже потім мало вплив на саме середовище. І це, я думаю, сподіваюся, та книжка, яку врешті ми видамо, бо я тільки видам частину, це буде третина його репертуару. Я не видаю російськомовні тексти з зрозумілих причин, але і в цьому 80 текстів ви зможете переконатися, наскільки це великий матеріал. І, наприклад, ту ж про Варвару, в нього є також десь 60 куплетів. А те, що я записував від фольклорних виконавців про святу Варвару, не колядка, а є про, знаєте, псальма про Варвару, то вона максимум 16-18 куплетів. Ну і от самі робіть висновки, хто на кого впливав. Це Дякую. професіонали, ви розумієте, ці люди тільки цим і жили. А фольклорні виконавці займалися цим на дозвіллі, в обрядових ситуаціях, в обрядовому репертуарі вони домінують. А в такому репертуарі, на Божному, ці люди були беззаперечними лідерами і авторитетами в фольклорному середовищі. Пані Людмила, дякує. Для неї це дуже важлива інформація. І я також дякую. І ще ручку бачила Олега Коробова. Чи вона вже десь зникла, та ручка? Добрий день, вітаю. Я хотів би з нашої сторони зробити коментар. Юрій казав, що чи не єдиний випадок запису, коли виконавці записують на магнітофоні. В нашій практиці у нас так само пощастило. Ми глибоко вивчали традицію Романівки на Житомирщині, і один з виконавців, дід Андрей, теж мав апаратуру. Він дуже любив записувати виконавців, їхні співи разом вечори, і зберігся теж дуже такий достатньо великий архів записів ліричних пісень саме місцевої традиції. Але він співав і в раю десь під Києвом жив окремо, і в селі. І тому навіть ми можемо включати це до свого дослідження. Ну і загалом ми взяли теж за практику завжди тепер на сеансах розпитувати, шукати такі принагідні записи. От, тому що це надзвичайна рідкість. Не дивлячись на те, що, наприклад, село Романівка було, скажімо, батьківщиною Максима Рильського, в музеї Рильського, в записах, які робили вони, я не знайшов записів виконавців цього села. Ну, а от звичайні виконавці можуть такі записи зберігати. Маленький Дозвольте коментар. коротко скажу, що такі випадки, от я чув, і я, наприклад, знаю, в мене в родині було, що записували на магнітофони, коли збирається родина, було в 80-х роках, особливо це популярно. Але як і в мене вдома, так і в 90, мабуть, 9% випадків ті всі плівки посипались
вони йшли в кращому, не в кращому, а зазвичай десь шпалери там підклеювали. Знаєте, мода така була клеїти по краю шпалер. І ми знаємо також, що мандрівні співці, до речі, і Іван Власюк є записаний, записувались поміж собою. Настя Ладан, Настасія з Білина, записувала себе. І є відео, де Михайло Хай, у неї знято відео, як вона демонструє на магнітофоні записи, і в тому числі Андріана. Тобто вони писали і самі себе, і других писали, але з того нічого не збереглося. Розумієте, біда в тому, що тільки мізерна кількість могла дійти, бо треба хороші носії і треба головне шанобливе ставлення до цього спадку.